8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Психотропні речовини, зброя, іноземна валюта. У ході спецоперації миколаївські правоохоронці ліквідували діяльність наркогрупування. Ділки займалися безконтрактним збутом заборонених речовин не тільки в обласному центрі, а й в інших регіонах України. Про це детальніше далі розповість у сюжеті Світлана Кльосова. Правоохоронці влаштували одночасно понад 30 обшуків за місцем проживання фігурантів справи у Миколаєві та Києві. Ділки організували злочинну схему для незаконного збуту наркотичних і психотропних речовин шляхом закладок. В ході обшуків співробітники поліції вивели беззаперечні докази злочинної діяльності ділків. Комп'ютерну та накопичувальну техніку з інтернет-каналами, через які збували наркотики, банківські картки для ведення розрахунків з покупцями, мобільні телефони та картки для підтримання зв'язку з ними. Окрім цього, правоохоронці виявили вогнепальну і травматичну зброю, бойову гранату РГД-5 та мисливську рушницю. Стилет, гільзу. Також у членів угрупування вилучили грошові кошти – понад 400 тисяч гривень, 24 тисячі доларів, 8 тисяч євро. В ході обшуків було виявлено та вилучено наркотичні засоби, що за цінами чорного ринку становили близько 100 тисяч гривень. Наразі 4 мешканців міста Миколаєва затримано в порядку статті 208 КПК України. Розповсюдження наркотиків загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Тривають подальші слідчі дії. Все вилучено, направлено на експертизу до НДКЦ МВС України. Наразі поліція встановлює інших фігурантів справи, причетних до розповсюдження наркотиків. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська поліція розшукує чоловіка, який здійснив розбійний напад на фінансову установу на проспекті Миру та намагався пограбувати ювелірну крамницю на вулиці Космонавтів. Погрожуючи продавцю предметом, схожим на пістолет, чоловік увірвався до крамниці та вимагав віддати дорогоцінні вироби. Коли до зали зайшов ювелір, грабіжник відразу втік. За півгодини той самий чоловік забіг до фінансового закладу на проспекті Миру та скоїв розбійний напад, забравши з каси 3 тисячі гривень. Прикмети зловмисника – віком до 30 років, середньої статури, невисокого зросту, з бородою та вусами, може носити окуляри. Поліція Миколаївської області звертається до всіх миколаївців з проханням повідомляти будь-яку інформацію про цього чоловіка, фото якого ми додаємо, і не намагатися самостійно його затримати, тому що зловмисник може бути озброєний. А голову Вознесенської районної державної адміністрації Наталю Баланюк президент України Петро Порошенко звільнив з посади. Відповідне розпорядження опубліковано на офіційному сайті президента. У наказі зазначається, що очільницю району звільнили у зв'язку із скасуванням допуску до державної таємниці. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.